Отже, приходи. Перше, це ви повинні знати, це бінарний пошук. Хто пам'ятає, що таке бінарний пошук? Що ми робили? Ну, це 17 смісів. А ти як думаєш? Ну, спочатку ми оголошуємо зміну, яка є типу, першим елементом масиву, потім зміна, яка є останнім елементом масиву. Це така масив є пополам, то там? Ну, так. А який масив? Сортований. Відсортований масив. У вас на вході є відсортований масив. Так, і є елемент А якийсь. Ну, число в нашому випадку, так? І вам потрібно сказати, який номер у елементу А маленький у масиві А великий, або сказати, що такого елементу в масиві нема взагалі. От. Тобто на виході. Ну, а вже далі те, що ви кажете, так? У вас є відсортований масив. Ось, вау. Перше, що ви робите, ділите його навпіл. Клич ділого навпіл. От тут у вас є центральний елемент. Дивитесь, якщо цей центральний елемент рівня А, то ви знайшли ваш номер, все залишило роботу. Так? Якщо у вас А від К менше за А, то що? Ну, шукаємо в правій частині масиву, так? Як шукаємо? Ну, власне, запускаємо бінарний пошук, але для цього звуженого масиву, так? Ну, і якщо А від К більше за А, то шукаємо у А в лівій частині, так? Ось. Яка складність? Логарифмічна. Ми до цього ще не дійшли. Ми ще не вміємо аналізувати, але можемо побудувати рекуренту, так? У вас для масивів розміру 1. Воно просто перевіряє поточний елемент, чи він співпадає з А, і повертає одразу результат. От, у вас. Для масивів розміру 1 буде, ну, якась константна кількість дій, яку ви робите, так? Для масивів більшого розміру ви ділите масив на, тобто у вас будуть підмасиви розміру n на 2. Але розв'язуєте задачу лише для одного з них. Або для лівого, або для правого. Або взагалі не розв'язуєте. Так? Ну, в найгіршому випадку ви будете розв'язувати. Ну і до цього робите ще, щонайменше, одну операцію політення. Але фактично, ну, їх там скінчена кількість фіксована для кожного виду. Ну, а далі можна, ну, покажемо, власне, що то буде логарифмічна кількість, не найкраще. На? Ну, дуже просто приклад. О, це повинні, всі повинні. Другий приклад більш.
завжди в цих правилах колись. Нехай буде під масивом, а не під масивом. Отже, задача. У нас на вході є довільний масив, не обов'язково відсвітований. Ну, елементи пронумеровані від одного до одного. На виході ви повинні задати два таких індекси і й, що сума всіх елементів від ітого до йотого буде максимально з усіх можливих. Традиційна інтерпретація тієї задачі, коли у вас в масиві А записані зміни певного показника, тобто сьогодні він виріс на 3 пункти, завтра він впав на 2 пункти, післязавтра він ще зліз на 3 пункти, так? Ось. І шукається період, для, на якому він максимально зліз. Так? От. Добре, що робити? Якщо застосовувати метод декомпозиції? А ні, спочатку, що робити, якщо ми не знаємо метод декомпозиції, намагаємося розв'язати цю задачу методом грубої сили. Тут насправді не тривіально навіть метод грубої сили використати, але скільки у вас буде таких підмасивів? Комбінаторіка, перша практика, друга практика. Ви повинні перебрати усі пари індексів від 1 до n. А, скільки? Перебрати два індекси з n. Перебрав. Для кожної пари індексів треба обчислити цю суму і подивитися, яка максимальна. Ну, якщо ви так будете робити, у вас буде заскладно. У вас буде складність щось там на кшталт тензорі. Ось. Але обчислення цих сум можна оптимізувати. А їм менше? Должно бути менше? Ну так, якщо тут таку умову. А, то ще навіть послідовно. Ну так. А їм плюс один? Так. Я ж це казав, здається. Суму усіх елементів масиву, це буде йо. Так. Значить, обчислення сум можна оптимізувати, тобто кожна наступна сума буде вимагати лише одного видавання по відношенню до якоїсь вже обчислилося. Ну, відповідно, маємо загальну складність n квадрат операції. Ну, так само, як в алгоритмі пошуку відсорцованого масиву, метод грубої сили послідовно перевіряти, доки не знайдете, да, вам дасть свою складність n. Бінарне пошук логарифмів, так. Тут метод групи сили дає складність n квадрат. Так, ну давайте тут. Що нам дає метод декомпозиції? Ось ваш масив. Ділимо його навколо знову таки, так? Це у вас елемент з номером 1, це у вас елемент з номером n. Тут буде елемент з номером n навколо. У вас шуканий підмасив з максимальною сумою буде розташовуватись або ось тут. Тобто, як? Всі елементи масива можуть бути цілими, не отрицательні. Довільні числа. Довільні. Ну тільки, але їх скучені кількість. Ні, просто якщо було б тільки натуральне, то можна було взяти це в масив. Ну тут не можна не комплексно. Не комплексно, а комплексно не поїхається. Так? Дійсно. Отже, якщо ви ділите масив навпіл, у вас шуканий масив буде або повністю ліворуч. Так? Або десь повністю праворуч. Або буде перевалювати через це рубеж канал. Значить, пошук масива ліворуч і пошук масива праворуч — це та сама задача, але для масивів вдвічі меншого розв'язку. Тобто
Тобто ось це і ось це, це екземпляри. Такий випадок, ми викликаємо наш алгоритм, але розмір хибних даних буде вдвічі менше. Залишилось зрозуміти, що буде в цьому випадку. Ну, фактично, що нам потрібно зробити? У вас оцей масив, якщо він перевалює через небрежу, через цю половину, він розбивається на два підмасиви. Лівий та правий, так? У вас так. Давайте я буду позначати ось так. Це масив з максимальною сумою, так? Значить, він у середньому випадку повинен мати максимальну ліву частину. Серед усіх можливих лівих частин. І максимально праву частину. Серед усіх можливих правих частин. Згодні? Відповідно, і тут вас пробігає від 1 до k, і от вас тут пробігає від k плюс 1 до n. Ну, а знайти серед масивів не закатився, бо якщо ж докатом буде випадковий. Ну, з одного елементу. А чого ти? Якщо в тебе там всі числа від'ємні, а кати плюс мільйон. Ось. Тобто, що ми тут робимо фактично? Ми беремо цей елемент і додаємо плюс 1, додаємо плюс 1, додаємо плюс 1, додаємо плюс 1. І на кожному кроці дивимося, що в нас. Стало більше чи не стало? Якщо стало більше, запам'ятовуємо поточний результат. Так? Потім йдемо звідси. Плюс 1, плюс 1, плюс 1, плюс 1, плюс 1, плюс 1. На кожному кроці знову дивимося. Чи стало більше, чи не стало? От. Відповідно, скільки кроків ви зробите? Ну, треба пробігтись по усіх індексах звідси і по усіх індексах звідси. Ну, щось типу n-1, але насправді... Щоб знайти максимальний масив виду ось такого, наш середній випадок, треба розглянути всі підмасиви з половини до лівого краю, всі підмасиви з половини до правого краю. Всі ці підмасиви скопом розглядаються за n операцій. Бо спочатку k-1, ну просто k, плюс k-1, плюс k-2 і так далі. Так? І тут k плюс 1, плюс k плюс 2, плюс k плюс 3 і так далі. От. Загалом буде, ну, скільки в нас можливих індексів і j в цьому випадку. В цьому випадку їх буде спочатку n навпіл, потім ще раз n навпіл, бо ви послідовно це розглядаєте. Послідовно. Незалежно одне від того. Так. От. Ну і що ми маємо? Яка буде у нас складність? А, ну і наприкінці ми пошукали ліворуч, ми пошукали праворуч, ми знайшли середній масив. І з цих трьох чисел треба брати максимальне і повернути як розв'язок нашої задачі. З тим все зрозуміло, здається, так? Тобто в нас буде ще певна фіксована кількість операцій. Скільки? Два порівняння, здається, ще додаткове. Ну, воно все вкладається в це дельта. Ми маємо загальну складність. Ми викликаємо дві підзадачі розміру n навпіл. І у нас ще є алгоритм збірки, який виконує додаткові обчислення. І потім з трьох розв'язків обирає той, який найкраще, повертає його нагору. Якості домашнього завдання. Напишіть псевдокоди для обох цих алгоритмів, і для бінарного пошуку, і для
пошуку максимального підмасиву. І подивіться, чи справді оці наші інтуїтивні оцінки. Ну, як інтуїтивні? Поки що ми їх не довели. Так ми їх намалювали з того, що воно так працює. Подивіться, чи вони з вашим псевдокодом збігаються. То у вас дійсно буде тетелідена операція. Ну, на цьому кроці буде дві підзадачі розміру НЕПО. На цьому кроці. Подивіться, які там будуть точні оцінки. А не те, що ми тут без дрібних деталей написали. А? Серйозно, які деталі, типу, присвоєння? Ну, всі службові порівняння. Ну, у вас же треба тут, де ви повинні зупинитись. Ну, мабуть, тоді, коли у вас на вході N дорівнює 1, так? Ось. На тому пошуку там ще треба дивитись. Бо не завжди вас ви дійдете до масиву розміру 1. Це будуть масиви розміру 0, скажімо, ну, щось таке, так? Бо у вас там буде не строго N навпіл, а там ціла частина від N навпіл, вона може нулю дорівнювати, а вона дорівнюється. Ну, це дрібні детальки, вони виникають кожен раз, коли ви програмуєте певний алгоритм. На них треба дивитись так. Подивіться, як воно збігається з тими теоретичними побудовами, які ми тут наразі зробили.